друзі, знову радий вітати вас в майстерні, ну і на нашому каналі, звичайно. Сьогодні я буду ремонтувати наушники, спробую ремонтувати наушники, отакі от сердіни. І поділюся з вами досвідом. Сподіваюся, мені вдасться їх привести до ладу. Що з ними сталося? Я сердіни використовую вже досить давно. Активні наушники, водонепроникні. Єдине, що років за 5 я перейшов на голів'я не верхнє, а от не от такого варіанту, а на варіант neckband, коли, по суті, голів'я приходить на шиї. Ну, а ці наушники, перші мої сардіни, вони в мене, їм вже 8, напевне, років, може 9. Ну, вони прийшли в розряд запасних, там дружина користується, дитина мене користується ними, там інколи я. Друзям даю, ну, по суті, постійно не використовую. От. Але нещодавно їздив в тир стріляти з пістолету і виявив, що в наушниках десь пропадає контакт, вони періодично відключаються. Тобто працюють некоректно, і це відключення таке непрогнозоване. Включаю, може працювати, потім бах, вирубилося, потім знову включаються. Я припускаю, що десь тут, скоріше за все, питання в контактах, в батарейному відсіку. Ну, в чому причина, не знаю, тому зараз розберу, подивлюся, можливо, зможу усунути цю поломку. Це мої старі сардіни. І в них бліха-муха. Пропадає контакт. Що так сталося? Скоріше за все, з моєї вини. Зараз я на ваших очах спробую їх розібрати. І докопатись до суті. Процес окислення трошки більший, ніж я думав. Мені треба попасти в батарейний відсік. Треба зірочки. Завдяки добрим людям з Арсенал 911 у мене є можливість користуватись чудесами і здобутками американських зброярів. Конечно, як де waterproof наушників, це діло негодяще. Так, отже, так, я отримав доступ до батарейного відсіку, тільки толку і то доступу нема. Я дивлюсь, тут був якийсь плечі, ущільнювач. Так, виймаємо. Виймаємо батарейний відсік. Все би ок, але контакти всередині. Опача. От і внутря. Так, що на внутрях? А на внутрях є невідома фігня. Типа нальот. Тільки щось цей нальот якогось
дивного. Чорного кольору. Так, за шкурюєм контакт. Суть поломки в чому? Відходив контакт, пропадав сигнал. І наушники то працювали, то врубалися. Навіть з новими батарейками. Коротше, я думаю, що серед глядачів нашого каналу багато розумних людей, які самі до того додумаються. Ну, якщо хтось боїться, сам колупатися, то може скористатись моїм досвідом. Так, все. Результат досягнуто. Так, єсть. Ну, по суті, бачите, сама конструкція наушників проста дуже. Є плата з динаміком, під'єднані всі провода, мікрофон зовнішній, де він тут? От мікрофон, от живлення. Бачите, waterproof, все-таки інколи не waterproof. Десь залили водою всередину, тобто вода могла попасти сюди, в ці місця, виключно через поролончик. Тому хоч вони воду не проникні, але треба розуміти, що ця водонепроникність така досить, ну, має свої обмеження або умовно. Так, вставляємо назад. Амбішури назад. Треба подивитися друге вухо, що там. Може, там теж така sad story, що краще і не знати. Так. Да, тут теж sad story. Судячи стану поролончика. Ну, не така вже й сед. Бачите, все на місці, тільки отут підтекло трішки. Ага, тут кнопки керування, блок керування. Ну, от, коротше, десь через поролончик попала волога всередину. Я їх нормально вчасно не просушив. І отримав такий от bad result. Ну, розумнішим буду, значить, наступного разу. Буду нормально сушити, а ви сушіть свої водонепроникні наушники зразу. Не повторюйте моєї помилки. Так, якщо ви купите собі гелєву Якщо ви вирішите купити гелієву амбушюру, то вам, в принципі, треба буде зняти тільки, так як я знімав, пластмаску. Отак от. І поміняти разом з гелієм. Ну, в общем, перевіряємо. О, чудово. Ну що, друзі, мені вдалося привести наушники до ладу. Дійсно, питання було в забрудненому контакті. Попала сюди вода всередину через захисний поролон. Нормально вчасник не просушив, пішло окислення і контакт почав відходити. Так, все нормально, наушники працюють. Я сподіваюся, мій досвід допоможе комусь.
такій же ситуації. Дякую, що з нами. Залишайтесь на нашому каналі. До побачення.